вітаю! З вами телеканал «Відкритий». Вдалого завершення робочого тижня вам бажають Марія Трибушенко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події п'ятниці на цю годину – далі у випуску. Народилася у Сорочці. Десь о півночі 9 грудня у Дніпрі на Космічній перекинулася автівка. Сталося це поблизу АЗС. За інформацією надзвичайників, легковий автомобіль «Пежо» з'їхав з автошляху та приземлився на дах. Вибратися із пошкодженої машини водій та пасажиру допомогли перехожі. На щастя, 19-річна дівчина та 23-річний хлопець відбулися легкими забоями та переляком. Медики, які прибули на місце, надали постраждалим першу допомогу, але від госпіталізації вони відмовились. Поліція встановлює обставини ДТП. Пішла і не повернулася. У Дніпрі розшукують зниклу 13-річну Діану Ніколаєнко. Дівчинка вийшла з дому на Донецькому шосе ввечері 9 грудня і наразі про неї нічого не відомо. На вигляд їй 13-14 років, зріст десь 150 см, худорлявої статури, має темне волосся до плечей та карі очі. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місцезнаходження Діани або побачите дівчину схожу за прикметами, повідомте до поліції за телефонами 102 або 097-266-1772. Чергамбі. З 15 грудня в Україні стартує експериментальний проєкт «Електронна черга перетину кордону». Його затвердили на засіданні уряду у четверг. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, Україна має значний транспортний потенціал, тож наші пункти пропуску не повинні ставати перепоною для його реалізації. Тому урядовці ухвалили план їхньої модернізації. На українських кордонах осучаснять 20 пунктів пропуску та збудують 12 нових. Загальний кошторис програми майже 10 мільярдів гривень на 3 роки. Така електронна черга дозволить її користувачам швидко проходити оформлення, а транспортним засобам не простоювати по декілька днів, що суттєво зменшить видатки бізнесу. Ідея роботи черги доволі проста. Бронювання часу, коли можна перетнути кордон, також будуть створені комфортні зони очікування. Плюють в обличчя, трощать салони та розбивають вікна. Так нерідко поводять себе пасажири громадського транспорту. Такі випадки почастішали, коли Дніпропетровщина увійшла до червоної зони карантину. Через такі дії пасажирів представники електротранспорту називають останні місяці чорними, а водії автобусів звільняються. Інший бік протистояння – пасажир-водій. Далі в сюжеті. П'яний дебошир кидається на водія з кулаками. І таке майже щодня. Трапляється, що комусь з пасажирів не сподобалося зауваження кермувальника щодо дотримання карантинних норм. В іншого день не склався, тому вирішив відігратись на водієві. Конфліктував із пасажирами і водій Іван. Ми його з пасажирами висадили, все. Він оббіжав машину, ударив у це стекло. От, я не знаю, чим воно просто висипалося все. Іван Олександрович 10 років за кермом маршрутки, підрахував щодня з десяток скандалів з пасажирами. На цей випадок при собі має заспокійливе, каже, люди стали агресивнішими. Ділаєш замічання чоловіку, без маски сидить. Ділаєш замічання, а ти хто? Ну і починається конфлікт. Директор АТП Віктор Бевзюк каже, раніше було 1-2 напади на водіїв на рік, тепер до десятка на тиждень. А скандалів і не порахувати. Лише за останній місяць парк втратив через це 40 водіїв. Увольнення у нас йдуть от більшість із-за льготної категорії, із-за от цих всіх скандалів. Многі, по-чесному скажу, приходять і говорять, можна я уволюсь на місяць? Я кажу, зачем? Ну я уволюсь. Я віддохну, а потім прийду. Особливо пасажири розійшлись у поглядах з водіями після впровадження червоної зони карантину. Маски обов'язкові – це півбіди. Карантинні умови не дозволяли перевозити пасажирів стоячи. Черги на громадський транспорт у час пік росли немов дріжджі. Емоції людей теж. У хід йшли кулаки. Було багато таких випадків, тобто за перший тиждень це було 11 випадків нападу або на водія, або пошкодження саме рухомого складу автобусних перевезень та електротранспорту. Перевізники звертаються до органів національної поліції щодо кожного з цих випадків для встановлення особи, що скоїла такий напад, та притягнення його до адміністративної відповідальності. Свою агресію пасажири виміщають не тільки на водіях, а й на транспорті. Маршрутки, трамваї, тролейбуси з розбитими вікнами, пошкодженими сидіннями. Поки техніку ремонтують, підприємство в
втрачає гроші. За 9 дней этого месяца у нас уже произошло 3 акта вандализма. Это разбитое стекло трамвая 9 маршрута, это вырванная розетка, USB-розетка в тролейбусі Б, а також розбите лобове панорамне стекло в новому тролейбусі 21-го маршрута. Тролейбус знаходиться в депо, значить, його ми не можемо отремонтувати, тому що везу з Білорусі запчасті. Ці ситуації, вони загалом під впливом емоцій, якихось п'ятихвилинного якогось там пориву на роки розтягнеться, а в обвинуваченого, неважливо, хто це буде, там, чи водій, чи пасажир, в нього є обов'язок з'являтися кожного разу до суду. І незважаючи на те, що відбудеться судове засідання, чи він повинен всі свої справи залишати і приїздити до суду. З практики Ігоря Савченко скандали між пасажирами та водіями можуть закінчитися лайкою або ж побиттям. Одна людина нанесла один удар, інший по голові, звичайний удар, а хтось взяв і вмер. Поведінку пасажирів можна пояснити. Включається первісний інстинкт виживання, каже психологиня Еліна Карепова. Виживання, що там робити? Що угодно. А оскільки тут особо нічого не зробиш, то ближче до кого можна дотягнути, щоб щось змінити, ну, це буде маршрутчик, який либо сам такий думає психологічно, взяти, не взяти, заробити, не заробити. Да? І ну, хтось бере, хтось не бере. До биття водіїв та пошкодження транспорту можна і не доводити ситуацію, переконана Еліна Карєпова. Пасажир та водій мають зрозуміти, вони в одному човні, в одних умовах. Обидва мають виконувати карантинні вимоги. Олександр Тушенко, Володимир Туркулець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Тарифи не зростатимуть. Для цього немає жодних підстав, заявив заступник керівника Офісу президента України. За його словами, ціни на енергоресурси стабільні. Влада вжила заходи, щоб не допустити підвищення комуналки для населення. Максимум, що може відбутися, це незначне коригування на 6-7, максимум 10% окремих тарифів на рівень інфляції. Тому що об'єктивно росте заробітна плата в цих компаніях, об'єктивно йде дорожання електроенергії, але ціни на електроенергію для населення втримані на цьому ж рівні, а для окремих категорій знижені. Ціни на газ збережені, ціни на тепло теж збережені, тому жодних підстав хвилюватись немає. Придбала 30 комфортних ліжок і обладнала ще 2 кімнати. У Дніпрі оновили соціальний гуртожиток. З січня 2022 року у закладі зможуть жити молоді матусі з немовлятами, які опинилися у складних життєвих обставинах. У помешканнях встановили ліжка для мами та малечі, декілька шафок, дитячі стільці та горщики. Зараз там безкоштовно мешкають 22 людини. Це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування від 15 до 23 років. Я тут живу 1,5 года, мне здесь нравится, здесь есть все условия, здесь тепло, есть, ну, то есть душ, возможность готовить, ну, то есть здесь хорошо. Мы будем устраивать деток в детский сад, а мамочки должны или учиться, или работать, потому что ну, у нас общежитие такое, что здесь нужно все бесплатно, коммунальные услуги, а вот проживание они должны обеспечить свое сами. То есть питание, сами обслуживаться должны, покупать вещи. Это. А для этого нужно или работать, или учиться, чтобы получать или стипендию, или заработную плату. То есть эта услуга поможет еще мамочкам до 23 лет решить вопросы с дальнейшим трудоустройством. Юридична консультація або захист інтересів у суді безкоштовно. У Дніпрі містянам надають первинну та вторинну юридичну допомогу. Отримати її можна, звернувшись до найближчого місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги. Найчастіше люди консультуються, як стягнути аліменти з неплатника, розірвати шлюб, отримати виплати учасникам бойових дій та жертвам домашнього насилля. Про це у прес-центрі «Відкритого» розповів фахівець центру Данило Смага. Для вторинної правової допомоги в нас існують категорії осіб, які мають на неї право. Взагалі це малозабезпечена категорія осіб, дохід яких не перевищує 2 прожиткових мінімумів доходів громадян. Також є інші категорії осіб, які можуть її отримати. Це учасники бойових дій, внутрішньопереміщені особи, особи, які постраждали від домашнього насилля.
Також нова категорія, у зв'язку з земельною реформою з'явилась нова категорія осіб – це власники земельних ділянок. Це остання інформація на цю годину. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, побачимось, вдалої вам п'ятниці.